Дуже тішимося, що на нашу конференцію, 47-му конференцію Єпископату України Латинського обряду, приїхав також до нас апостольський нунцію Клаудіо Гуджеротті, який передав вітання від папи Франциска, а в особливий спосіб, який поділився з нами своїми враженнями з життя нашої церкви в Україні. Ми дуже тішимося з того, що він сказав, що наша церква є молода, що переживає вісну, що він бачить майбутнє Римо-католицької церкви на Україні. Це є зовсім інше, що казав його попередник, нунцій Галіксон. І ми йому за це дуже вдячні, за цю підтримку, за цю надію, яку він влав в наше серце. Він це може сказати, бо через цей рік він відвідував кожну нашу єпархію, був багато парафіях, на зустрічах з молодими людьми, на паломництвах. І також він турбується про наше майбутнє. Сказав нам, що попросить Святішого Отця Папу Франциска, щоб якнайскоріше назначив нам єпископа до дієцезі після смерті єпископа Петра Мальчука. І ми разом з ним слідкували сьогодні історію Римо-католицької церкви на Україні, яка існує від 25 років, дякували Святішому Отцу Іоанну Павлу ІІ за відновлення наших структур 25 років тому, за назначення багатих єпископів, створення нових дієцезій, а також кожен владика представив коротку історію 25-річчя діяльності нашої церкви. І ми могли побачити, як вона насправді швидко розвивається. Це завдяки Божого благословення, а також тяжкої праці наших священників, богопосвячених осіб, які розпочинали цю місійну працю в дуже важких ситуаціях. Не було храмів, не було житлових поміщень. Тепер маємо вже три семінарії, три інститути. Кожен владика має, можна сказати, вже резиденцію, має курію, має суд. Ми можемо бути близько наших людей через проповідування Божого Слова, святу месу, таїнства, а також розвивати з ними діяльність в проміщеннях парафіальних, також так як у Львові, в Душпасторському центрі, де може збиратися і молодь, і старші особи, родини, діти, міністранти. І це нас дуже радіє, що ми, так можна сказати, так в короткому часі так багато осягнули. Після ювілейного року Божого Милосердя ми тепер хочемо проголосити наступний рік нашої церкви роком Матері Божої Фатимської, і яка в наступному році будемо переживати, вспоминати століття її об'явлень. В особливий спосіб хочемо заохочити всіх вірних, не тільки на Україні, до молитви про навернення, про мир, до якого заохочувала Божа Матір Фатимська. І це буде також велика подія в нашій церкві і в нашій батьківщині. І сподіваємося, що з допомогою і за заступництвом Божої Матері Фатимської наша, особливий спосіб, країна
дочекається справедливості, дочекається миру.